Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні на Тернопільщині відзначають День пам'яті та примирення. У Тернополі та у всіх районах області вшанують пам'ять жертв Другої світової війни. Більше про відзначення Дня пам'яті та примирення в області розповів начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. О 12-й годині в парку Слави, пам'ятника «Материнський поклик», відбудеться мітинг «Реквієм». Там же відбудеться панахіда. Потім ми переїжджаємо на Миколинецьке кладовище, помолимося біля могили жертв сталінських репресій. І там, де є поховання на Миколинецькому кладовищі, де військове поховання часів Другої світової війни. Там відбудеться також панахіда, спільна молитва і вже покладання квітів. І також на Миколинецькому кладовищі помолимося біля могил учасників АТО і операції об'єднаних сил. Також аналогічні заходи відбудуться в усіх населених пунктах, по усіх закладах культури, закладах освіти. Це буде, всі заходи проходитимуть під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». День пам'яті та примирення в Україні відзначають 8 травня в річницю капітуляції нацистської Німеччини. Цю подію прийнято розглядати як символ перемоги над нацизмом. Відзначення Дня пам'яті та примирення встановлено указом президента України від 2015 року задля вшанування подвигу українського народу, його внеску у перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги всім борцям проти нацизму. Майже 10 місяців під час Другої світової війни тернополяни Онуфрі і Ганна Саїке переховували від фашистів 16 євреїв у своєму будинку. Про це розповіла дочка Ірина Максимова. 3 місяці євреї жили на горищі, а потім ще півроку в пивниці. Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. Ірині Максимовій було 11 років, і вона пам'ятає, як її батьки переховували євреїв з липня 1943 по травень 1944 року. Жінка пригадує, що спочатку батько погодився сховати 6 людей. Я приходжу, дивлюся, бабця плаче, мама плаче, татко знервований, а яких 2 пани стоять. Я вже не виходжу з хати, іде мова. Татко говорить, бійтеся Бога, що ви в мене просите, в мене діти. Мені просили тільки так, Байбі, Зоська, 2 сестри Байбі і мама. Ага, і ще старші сестри чоловік, 6 чоловік. Тоді нараз чуємо, знову якийсь рейв в хаті. Ой, що таке? Приходимо, а наші тіла. Кухня повно людей не йшло. Матко Боска, то що таке? А вони з собою привезли ще людей. І таких, одним словом, то було, їх було 12, і то, ну, всіх було 16 чоловік. Вони попадали на коліна перед татом, почали цілувати ноги. Тато каже, встаньте, що ви мені ноги цілуєте? Не смійте того робити, встаньте. А тоді каже, лишайтеся, Махну, так Борко, як нині бачите, лишайтеся. І так лишились ті решта жидів. І так у нас було 16 чоловік, 9,5 місяців під носом німців. Батько Ірини Максимової Онуфрі Саїк, який знав німецьку мову, працював адміністратором в німецькій біржі праці, яка знаходилася на місці нинішнього готелю «Тернопіль». Проживала родина через дорогу від біржі праці. Спочатку в літі, поки було тепло на Стихові, в хаті в нас разом зі всіма нами. Так, як та сільотка була вкладена, там не дуже був великий стрих. Потім вже фронт підійшов, татко їх всіх вниз. Все, маєток, все і наш, все, що татко мав, все, що ми мали, все в ту півницю. І вони свої річі туди зложили. Упустив їх туди вниз, дав їм їсти, дав їм пити, все їм туди, ложі їм порубив. Вони всі туди зайшли, татко то закрив,
А коли у квітні 1944 року в Тернополі розпочалися бої, родина Саяків сама переховувалася 2 доби у підземеллі, нині Тернопільського замку. А коли вийшли звідти, то євреїв у пивниці вже не застали. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільської області. У Борщівському районі у селі Лосяч з 9 до 16, у Зборівському – в селах Івачів і Білокриниця з 10 до 17 години. У Кременецькому районі світла не буде в місті Почаїв на вулиці Фабричній, у селі Лідихів, частково в селі Білокриниця, на хуторі Фащуки з 10 до 16. У Лановецькому районі в селі Шушківці з 9 до 17 години. У Монастириському районі в селах Ковалівка і Горегляди з 9 до 17. У Підволочиському районі у селах Жеребки і Фащівці з 9 до 16. У Підгаєцькому районі в селах Сепове на хуторі Червень з 9 до 16. У Тернопільському районі у селі Великі Бірки до 24 години. У Шумському районі в селах Піщатинці та Романів з 9 до 17 години. У Чортківському районі в селі Базар з 8 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні на Тернопільщині дощів не прогнозують. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Про погоду сьогодні і в наступні дні вона розповість далі. 8 травня погода буде хмарною та з проясненнями, істотних опадів не передбачається. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. Температурні показники вночі становитимуть 1-6 тепла, на поверхні ґрунту можливі заморозки 0-3. Вдень чекаємо 9-14 градусів тепла. 9 травня хмарно та з проясненнями, без істотних опадів. Південно-східний вітер слабкий. Температура повітря вночі 1-6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0-3, вдень 11-16 градусів тепла. 10 травня хмарно, часом дощ, південно-західний вітер помірної швидкості, нічна температура повітря становитиме 4-9 тепла, вдень 12-17 градусів тепла. 11 травня хмарно та з проясненнями, істотних опадів не передбачається, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, вночі температура повітря 4-9 тепла, вдень підвищиться до 15-20 градусів. На цьому у мене все. Зустрінемось з вами у наступному випуску.